Всім привіт! З вами Алекс, і я вітаю вас на моєму каналі. І ми повернулись до пригод зараз вже Дани Роуз у 1937 році, в 4-й Сиберії. Ми зупинились на тому, що Кейт відкрила скриню. Дядька Лені, чи батька, вибачте, батька Лені. І нам зараз треба дізнатися завдяки Дані, як взагалі відкрити цю скриню. І я все ще в великому шоці, ви зараз цього не бачите, тому що, скоріше за все, моя моє зображення знаходиться якраз в цьому місці, але, от якраз в цьому кутку знаходиться зображення Кейт, і напис, що я можу натиснути кнопку L1 і, перенестися в 2005 рік. That's a lot of equipment you have there. І це прям вау. If you don't mind my asking, how do you manage to pay for it all? Oh, that's easy. Especially when you know a few generous patrons of the arts, dear. Окей. Так, а що у нас ще тут? Did you take the photos of the athletes? You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Ще є. Так, а що тут? Hey, you little snoop. Where do you think you're going? Just looking. Ой, фоточки. Які гарні. Канатна дорога така стрьомна була. Я б там боялась таки їздити. Ще впадеш. I love your photos. Ah, well, they each represent an element of mountain wildlife and flora I've photographed recently. I used them as a sort of checklist. A checklist, huh? Ага, ми не можемо її перевертати. Що це значить, чек-ліст? Дуже гарні фоточки. Junta's blank film. Soon to become moving. All these newspaper clippings mention the brown shadow. According to Father, their influence is growing among the population. Now that I've had the misfortune of meeting Herr Huss here, I understand his concern. Та-да, вони щось виглядають на не дуже адекватних людей, чесно кажучи. Що, все? До побачення. Чайочку? Все? Треба дивитися вже в цю скриню. Ось вам і ключ Воральберга. The key Junta asked me to hide. І зараз ми дізнаємось, де вона його сховає. Dana, be a darling and put the key somewhere safe. You can't be too careful with these mountain people, especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Да, ми не будемо підставляти Лені. I have a little hiding place over there. В неї є якась оця лозі, скритка. Is this where you want me to put the key? Yes, there's a dear. Junta's key should be safe in there. Окей. Він буде там безпечний аж до 2005 року. Just need to finish preparing for the filming tomorrow, then we can chat away to our heart's content. If you could just fetch me a new roll of film from the darkroom, then we're done. Окей, давайте принесемо її. Ні, я хочу спочатку їй принести фільм. Я не хочу вже йти до Кейт. Фільм. Плівку. Де вона? Тут? Here are the film rolls Junta asked me for. Окей. Юнда.
Окей. Darn it. The end of Yunta's notes. Impossible to know what happened next. But Типу я не можу йти далі? Ну, і де оця хрінь в підлозі? Ось вона. wrong one. Ага. А, типа, мені треба взагалі пошукати? Окей. Оця виглядає на таку. Get away. Пацюк. Йоху! Yunta's coffer key. Це ключ Веральберга. Що ми далі ходимо з цією бумажкою в руці? Блін, я далі не можу звикнути, що ми можемо скакати в часі. Типа, що коли ми щось не будемо знати, як робити, ми можемо перейти до Дани. Ну, ще більше. О, I'll need a key to open it. у тебе він є, сонце. Where can I find the combination for the mechanism? А що тут? А, все, я поняла. На фоточках, на фоточках. Давай, Дана. Ось чому ми не могли йти далі. Бо тоді б ми звідси вийшли. І там, коротше, якраз було такі 4 фоточки. І на одній з них я просто запам'ятала, що був козел. Ось вона. Козел, квітка, гори. Гори. І йолка. Це я намагаюся запам'ятати. Блін, тут. Ах, це геніально. Козел, квітка. Гори і йолка. Давай дивитися. Мені вже цікаво, що там вона поназаписувала. Що це? А, я щось... Ага, сюди вже бабіну, мабуть, засуну, ні? No. Може це? Окей. Що тут? Інспект. Ага, і сюди ще одну? О. Окей. Ага. Це що? Не поняла. Поняла. Ми знову в минулому. Музичка з Сибирії. Першої, другої, третьої. А хто і піаніно на вулицю виніс? О, ці мужички. Вся їх гоп-стоп компанія. Що я несу? Яка збиралась в гори. Цікаво, чи вони ото в кінці пішли в ці гори, чи ні? У мене вже очі болять від цього марахтіння. А, цей придурок з цих коричневих тіней. Йо-моє. Я б ніколи оце так не карабкалась. Навіть на таку висоту.
А оце вся їх експедиція була, да? Вони підійшли до першого каменя, спробували піднятися, повернулись назад. О, Лені прийшла. Ось я так думаю, що Лені дуже сильно ревнувала до Дани Роуз. Дуже інформативне відео. Типа вони що обговорюють, який маршрут їм прокласти. Блін, це зараз... А, він це малює! Її портрет! Хе-хе-хе! Блін, я згадала, як останньо не так давно дивилась фільм про те, як літак розбився в горах, і там вижили... Я не пам'ятаю, яким були ці хлопці. Спортсменами якимось, і як вони там провели декілька місяців в горах, просто, ну, жесть. Це я подивилась просто на ці гори і згадала, що їх не могли знайти дуже довго. О, вона вже його цілує навіть, нічого собі. Кабаті його прізвище, да? Угу. І все? У нас, типу, більше нема жодної іншої бабіни? Є, там ще одна ж лежить. Interesting footage. Let's see what's on the other reel. Давай. Так. О, ми можемо аж так це робити? Що? Ніфіга собі. Це типа Лені знімала? Яка гарна камера, ну, фотоапарат. Так, що у нас ще є? Ага, ми можемо зайти сюди, можемо зняти скриню. Давайте від скрині почнемо. А вона ж не зможе її відкрити. Так. І все, нам залишається тоді лише ці двері. Ну, двері, шторка. Я хочу, так. Іноді перевіряю, чи реально в мене звук записується. І роблю це, звісно, через 15 хвилин після початку запису. Дякую мій комп'ютер, який вирішив мені додати ефект лайка. Я цього не планувала. Так, і що? Божечки, кошечки. Ми типу самі прям знімаємо все. Давай, Лені, йдемо. Ой, господи. О, ти що? Не падай. Прям, типу, треба ще вище піти.
Да, це ж цьому з чердака. Там її батько, мабуть. Що? А, це вона сама себе зняла. Селфі? А що там? Там хтось цілується. Мені здалося, що він голий спочатку. Нічого себе, як Дана вдягнута. Lenny didn't say she filmed a fight between Dana and Leon. I'd better go back and see her to find out about it. Угу. Давайте. Вона собі втіхаря їх записала і думала, ніхто цього ніколи не знайде. А ми знайшли. Давай, Кейт. Лені, у нас до тебе є питаннячко. Боже, ти що, вже пересунулась? Жінка. Хочемо тебе запитати. Demoiselle Lenny, I saw the film you shot of Dana and Leon. І що ти нам скажеш на це? Junta kept it. She got so cross when she discovered I'd rummaged through her stuff. She most certainly had secrets of her own, that one. I know it was ages ago, but can you recall what happened between Dana and Leon that day? You do like flogging a dead horse, don't you, Fraulein? But as you please. Since Junta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I heard them arguing. Нічого собі, це вона стільки років пам'ятає, про що вони там сварилися. У неї що, взагалі життя приватного не було ніколи? How could you agree to this, Leon? How could you? I told you I had no choice. The local guide for Baltayar can't do it anymore. He got injured. There are plenty of other guides in Wagen. Why does it have to be you? Just tell them to find someone else. Look, Dana, I didn't want to tell you, but... But what? Frank Huss, that brute from the other night. He's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin expedition. And he said that if I refused, something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I mean. You're a Vegarian and so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vegarians would follow. Dear God. Dana, darling, the world's gone crazy. Promise me you'll be very careful. It will be all right if you just watch yourself and what you say. I've asked Junta to stand by you just in case. It won't be long, darling. Half a school year at the music academy. I'll be home for Christmas. Promise. Oh, come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. It's true, though. That's exactly what you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kobatis,
I'll find you a nickname too. Кабатіс. Go on then. All right. І що? А, ми маємо вибрати? Ну, давайте так. Your nickname will be Highland Painter from now on. Not sure my Veganese artist friends will like it, but why not? Beautiful, isn't it? I could Які stay here котики. forever. There, Fräulein Walker. That is all I have to say. I hope this time you have what you need to continue on your journey. Окей, текстури щось у нас сказали пока. Thank you, Demoiselle Oh. Lenny. But there is just one more thing. You mentioned a music academy? They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Wagen. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So if you don't mind, Fräulein. Да-да, Thank you. все, Лені, Then давай. that's where I'll continue my віддихай. search. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fräulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. As you wish. I hope you find what you are looking for. Thank you. Again. А хто ж тоді курив у цій кімнаті? I've got everything I need from here, I guess. Best get back to the guest house. Get some rest. Давай. I'll go to the music academy first thing in the morning. Давай тоді повернемось. Мені теж подобається, що у Кейт постійна гіперфіксація на різних речах. Ми з нею в цьому схожі. Так, давайте подивимося, що у нас ще є. Повернутися до трамваю. Ага. Ой, чекайте. А, це наші документи. Ну, прекрасно. Все, давай, Кейт. Біжимо. Скільки там? 10 кілометрів, 15? Нормально. I found her, my sweet Katusha. The girl in the painting. Her name is Dana. Dana Rouz. That's nice, Kate. Real nice. I'm gonna find out who she was, just like I promised you. Nothing more than a good old adventure to forget your grief, I guess. You should go, Kate, or you're gonna miss the tram. There will always be a train for you. Вона завжди в подорожі, завжди йде кудись. Мабуть, боїться зупинитися і задуматись про те, взагалі, що відбувається. Оце хто такі? Це, мабуть, він курив. А, ми можемо продовжити? Окей. До речі, між записами Syberia я встигла відвідати Лісабон і дізнатися, що трамваї там не тільки жовті. Так що тепер я ще більше переконана, що Бенуа Сокаль, створюючи Ваген, надихався саме Лісабоном. Ну і ось так вони там і їздять. Ну, не всюди. Там є теж і нові трамваї, такі більш сучасні, але багато таких стареньких.
Тільки в жодному трамваї в Лісабоні нема автомата Ганса за кермом. На жаль. І що? Ну да, зараз повернемось. А що, можемо відкрити щоденник? Ага, бо хтось нас шукає? Місіс Фостер? Хто, блін, нас шукає? Я не можу поняти. Це ще Кантін, чи що? Пані Фостер, я так розумію, це Олівія? Угу. Да, це весь час Кантін нас шукає. Оце я уважна людина. Oh, gosh. What a day. Ми можемо наш байк подивитися? Наша. Ну, ми поняли, дуже красивий. Давайте ще з кожного куту по 50 раз зів. Мені здавалося, що тут ще щось було. Що це? Oscar's okay. Wherever he is. До I'm речі, not ми ще ж abandoning маємо him. десь I Оскара just знайти. need to find him. О, Closed. It's late. Frau Wagner must have gone to bed. а. Ага, нам треба ще перевірити щось на комп'ютері. Щось з того, що ми вже знайшли. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. Call me for the sake of what's left of our friendship. There's Реально no можемо... point. It's too late, Olivia. Ага, не можемо. Ну що, давай тоді спробуємо пошукати на комп'ютері. Я, до речі, так намучилась, перекладаючи оці теми в комп'ютері, що це капець. Так, і що у нас з'явилось? Ого. Ага, Балтаяр — це якась центральна азійська країна між Парашею і Китаєм. Ага, над морем, прекрасно, гори. Чудесно. Давайте. Металева тайга, а її ще не було? Ну, ми поняли, да, що там більшого шахти. Ваген ми вже бачили. Може, у нас люди з'являться нові? А, ну да, Дана Роуз. No results about Dana. She probably never got famous. На жаль. У Лені, може, буде щось з її медаллю пов'язано. It's a shame that Demoiselle Lenny is so modest about having been a member of the resistance. She's a true hero. Угу. Huh. Yunta. Demoiselle Lenny told me a lot about her. But was she some kind of spy? Що? Ніфіга собі. Ну, тут занадто багато інфи, так що... Організації. О. Nothing relevant. The expedition mustn't have led to any major breakthrough, I guess. Окей, в 19 сторіччі, прекрасно. Все. Можемо йти спати. The
more I discover about Dana, the more I get the feeling I'm only scratching the surface of Vaughan's history. Oh, but hey, let's call it a day. I really should go to bed now. Давай, я не проти. А ти не хотіла посидіти біля каміну ввечері? Подумати про своє життя? Ні? Ну, як хочеш. Я тебе не буду змушувати. Текстури, пожалуйста, ви мені робите боляче. І звідки у її мами була ця пташка? Нормально, хоч спортивки у Кейт є. Ви, мабуть, цього не бачите, але за моїм обличчям написано Сполучені Штати Америки, Нью-Джерсі, 1983 рік. Тому я трошечки в шоці. У нас буде ще один таймлайн? Що відбувається у цій грі? Який гарний будиночок. Біля моря, мабуть, бо чайки чутно. Це, мабуть, мала Кейт. Is that you, Katie? Yes, Mom! I mean, who else can it be? У нас мала Кейт. Looks like Mom's friends came over again last night. She's been seeing them a lot since what happened to Dad. Maybe too much. Ага, і мама почала бухати. А що сталося з її батьком? Ой, блін, чого я хочу плакати, коли я бачу маленьку Кейт? Mommy, can I go out and play with Olivia? That depends on you, Munchkin. Did you finish your homework? Yeah, more or less. So I can come check it then, right, Katie? Actually, it looks too cold to go out. Think I'll stay in. Just what I was thinking. Не зробила домашку. There. Не парся. Блін, ну це взагалі я в шоці просто. Вернутись до малої Кейт, ну це прям вау. Another letter for Dad. Річард Уолкер. Last time it took Mom days to find the strength to open it. Це? Блін, що ж з ним сталося? Це що? Ні, це виглядає як книга. Гіфт. Це оця книжка, про яку Grandpa and вона Grandma from New розказувала. York gave it to me for my last birthday. I really ought to read it. Did you Or at least dog-ear the pages so it looks like it did.
Та книга, про яку вона казала. Блін, який гарний будинок, я не знаю, я просто в шоці. До речі, це лист від батьків Сари, ну тобто від бабусі і дідуся Кейт. І знаєте, що я його тут читаю, тут пишуть, типу, щось там, ми тебе підтримуємо, нам погано, ну, типу, тяжко бачити, як ти страждаєш після смерті Річарда, і щось тут пишуть про день народження весною. А Дана була в прихистку влітку. Рахуємо 9 місяців, осінь, зима, весна. І в мене вже починає з'являтися теорія, що, можливо, Дана змінила прізвище через оці всі події, щоб, типа, її більше не шукали коричневі тіні. Якщо моя теорія виявиться правдою, типа, і Дана Роуз – це бабуся Кейт, то мені все ще буде не вистачати Ганса в цій всій історії. Так, ладно. Це ми прочитали. Так, що у нас тут? Таблетки мами? Mom bought those again. А що це? Якісь антидепресанти? Їх же не можна That купити Mom без ordered рецепту. will soon be here. Couldn't bring myself to tell her that I wanted a drum kit instead. Ой, Кейт, господи. Обожнюю її, реально. Я б хотіла барабанну установку замість піаніно. Як мені сказати про це мамі? Це що? Wow. I hope I get to travel around the world too when I grow up. Ще як? О, це ж амазонська оця птиця. Ха-ха-ха-ха. Взагалі Амазон. Ой, все, коротше, я не можу просто... Наскільки ця гра пронизана спогадами з попередніх частин і якимись флешбеками. Це... Боже, я не знаю, просто... Бенуа Сокаль зробив настільки неймовірну роботу, ну... Мені аж хочеться плакати. Так, що це? Гарний у них будинок, насправді. Я б в такому жила. Oh, hello, Тільки Munchkin. Hey, Mom. Ой, її мама. Я, зважаючи на те, що мене частіше за все бісить, коли сонце світить в квартирі, мені Is було everything страшно. okay, Katie? Так її мама виглядає теж як Дана Роуз, алло. Це що? We haven't seen Grandpa and Grandma for a long time. Mom says they'll probably come over from New York on her birthday. Ну. Ну що, не схожі? Схожі? А це що, її папа? О, такий красунчик. Це тепер треба знайти Music Box. Вона, мабуть, шкатулка десь на горі. Ось оця птічка. You forgot your music box. Be careful with that, please, Munchkin. Where'd this come from? I already told you. Your grandma and grandpa gave it to me when I was little. Doesn't look like it's from New York, though. I don't know. Must have been in the family forever. I just love it. You've always liked it. Ever since you were little. Will you give it to me when I'm big? Maybe, if you're a good girl, when I get old. So when will that be, then? Later, Katie.
But when? In a very, very long time, I guess. And I'll be gone. Стримала свою обіцянку. Що там, Кейт? А, це лист від Олівії? Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time. Oh, give it a rest, Olivia. Що, вона все-таки їй зателефонує? What the hell? You want me to call you, Olivia? Fine. I've survived worse criticism. Use introspection? А як? I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. Як нам використати інтроспекцію? I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. Як? Use інтроспекція. Де нам її зробити? Може, біля телефону? Блін, вона реально позвонить Олівії? Що тут за лист лежить? Ви бачили? Who do you think you are, Olivia Foster? It's easy to judge and lecture me from New York. You know nothing about what I've gone through, of what I've had to endure since leaving Hans. Та я думаю, вона тебе не засуджувала. Хоча? Ну, колись точно, але саме у листі. Так, і де ж нам взяти цю інтроспекцію? Може, біля телефону все-таки? О! Блін. Ну, я не знайшла інтроспекцію, вибачте. Що з нею? Hello? Hello? Mr. Kenton, is that you? Who's there, please? Got your letter, Olivia. Kate, I sent it 2 years ago. I know. Things have been complicated. Complicated? I see. And so when are you coming back to New York? You know, to visit your mother's grave? You know I can't come back, Olivia. I'm still wanted by the police over the sale of the Vorarlberg factory. Oh, I haven't forgotten, believe me. If only you knew how much the accusations hurt your mother. Visits from the police, the requisitions, and just when she was diagnosed, too. And yet the poor woman never stopped hoping that her daughter would come back one day. Or at least call to help her in her final days. Блять, офігенна подруга, вибачте за мати, але реально... I don't have to justify myself to you, Olivia, or to anyone else. Kate, Okay, listen to me. I thought you had plenty of time to think about how you abandoned all of us. Me, your mother, Dan, or even that poor Mr. Canton. And maybe felt at least some remorse. But I guess I was dreaming. All you do is keep chasing castles in the sky and ignore those who care about you. I get why you're mad. Do you think I'm not mad at myself?
Well, I hope so. But there's nothing I can do now to change what happened. It's over, Olivia. All I have now is the woman in the painting. Oh, Kate. I should have known. And I should never have asked you to call me. Goodbye, Kate. I hope you find whatever it is you've been looking for these past 3 years. One thing's for sure, though. You wanted to be alone. And that's how you're gonna stay. Чого вона така жорстка? Ну, хоча да, це вже минуле життя. Ну, а що робити? Ну. Ну, але Кейт відчуває провину. Тільки, що б змінило, якби вона була там, ну? Доброго ранку, Кейт. Okay, let's go, kiddo. Another day, another page. Кідо, фраза, слово, яке вживав Джоел по відношенню до Еллі. Хе-хе-хе. Ну що ж. A new day in Vaughan. I must take the tram to that music academy where Dana Rouz was a student in the 1930s. With a bit of luck, they'll have kept her records. Але повернемось ми до цього вже у наступній серії. Безмежно вдячна за перегляд, як завжди. Сподіваюсь, вам було цікаво. І повернемось до Syberia вже незабаром. Всіх обіймаю. Па-па.